ході командно-штабної фази багатонаціонального навчання із залученням військ «Світла лавина-2014» військовослужбовці Збройних сил Румунії, Словаччини, Угорщини та України вдосконалювали навички із застосування багатонаціонального інженерного батальйону при ліквідації наслідків стихійного лиха в басейні річки Тиса. За словами керівника навчання полковника Володимира Кузика, багатонаціональні навчання серії «Світла лавина» відбуваються вже декілька років поспіль почергово у країнах-учасницях і, зокрема, другий раз на території України. Дане навчання розбито на дві фази. Перша фаза – це командно-штабна фаза, під час якої буде відпрацьовувати злагодженість штабів батальйону, штабу батальйону для організації та порядку виконання завдань інженерним батальйоном. А друга фаза – це вже безпосереднє виконання тих завдань, які будуть виконувати підрозділи, безпосередньо інженерні підрозділи по виконанню поставлених задач. Необхідність у проведенні таких навчань виникла за результатами досвіду ліквідації повеней у районі басейну річки Тиса, яка протікає на кордоні України, Румунії, Угорщини та Словаччини, а також створення міжнародного інженерного батальйону Тиса. Цей підрозділ був сформований ще 2002 року з метою запобігання та швидкого реагування на загрози повеней, а також надання кваліфікованої професійної відповіді на наслідки стихійних лих, які постійно загрожують країнам Карпатського регіону. В ході першої фази навчання, яка відбулася на Львівщині, військовослужбовці країн-учасниць відповідно до сценарію повинні були оцінити обстановку, прийняти рішення на застосування підрозділів багатонаціонального інженерного батальйону при ліквідації наслідків стихійного лиха і організувати переміщення підрозділів батальйону у визначені райони для виконання завдань. Виконання цих завдань в ході командно-штабної фази відбулося за допомогою програмного засобу імітаційного моделювання JCATS. А налаштування та роботу цієї складної системи забезпечили фахівці 270-го відділу імітаційного моделювання бойових дій сухопутних військ Збройних сил України. Командири приймають рішення, оператори втілюються на екрані і в режимі реального часу ми можемо побачити, як рішення командирів впливають на обстановку. Чи вони прийняли правильне рішення, чи вони, які зробили помилку. Якщо вони зробили якусь помилку, то можна цю ситуацію розіграти знову. Окрім того, в якості операторів засобів імітаційного моделювання працювали курсанти Академії сухопутних військ. Відбір учасників з числа вихованців військового вишу відбувався в першу чергу з урахуванням їхніх знань англійської мови та спеціальності. Тож більшість майбутніх офіцерів, які взяли участь у заході, навчаються на факультеті підготовки спеціалістів інженерних військ. А перед початком навчання курсанти пройшли інтенсивну підготовку із використання відповідного програмного забезпечення, а також вивчили специфіку роботи штабів та дій підрозділів за стандартами країн-членів та партнерів Північно-Атлантичного договору. Курсанти виконуються, друга навчальна аудиторія, це теж дуже важлива частина, тому що вони, їх основна задача виконувати в реальності задум командира, що вони хочуть побачити. І для курсантів, які є інженери, у них є прекрасна можливість побачити, як працюють офіцери з інших країн і вцілити цей досвід для себе у майбутньому. Перш за все, переймаю досвід від інших країн, виконую ті задачі, які мені потрібні. Наприклад, встановлюю міст через водну перешкоду, здійснюю руйнування перешкод за допомогою інженерної техніки, яка є у програмі. Друга фаза навчання, яка передбачає відпрацювання практичних дій на реальній інженерній техніці, відбуватиметься в одному з можливих районів виконання завдань на річці Тиса, що у Закарпатській області. Під час неї військовослужбовці країн-учасниць вдосконалюватимуть свої практичні навички та злагодженість дій в ході ліквідації наслідків повені та допомогу місцевому населенню.